самовиголошений президент Лукашенко займається політичною клоунадою все своє довге політичне життя. 94-го року. Просто в різних іпостасях. Зараз йому визначена роль такого путінського опудала. Таке опудало, яке привезли на кордон, щоб поляки і латиші з литовцями боялись можливої білоруської якоїсь там провокації. Ну, ці провокації вже були, як ви пам'ятаєте, з допомогою мігрантів. Це все ми спостерігали неодноразово. Я не бачу тут ніяких дивних якихось речей. Якщо буде ухвалено рішення про те, що там російські війська хочуть прорватися до Сувальського коридору, чи якась провокація, я вас переконую, що президента Лукашенка не будуть возити як опудала на кордон.